38 нових випадків захворювання на коронавірус. Така статистика на Прикарпатті. Загалом в області COVID-19 підтверджено у 820 людей. Кількість летальних випадків сягнула півсотні. У відділеннях інтенсивної терапії на даний час перебуває 56 осіб, 10 пацієнтів з них на функції СІПАП, тобто на функції підтримки дихання, і також 6 пацієнтів на керованому диханні апаратом ШВЛ. За весь період спостереження лабораторне підтвердження одужання отримало 72 особи. Цим показником дуже радію і сподіваюся, що саме сьогоднішнього дня кількість людей, які одужують коронавірус в нашій області, буде тільки збільшуватись. Приріст підтверджених позитивних випадків за добу склав 6,2%. Загалом найбільшу кількість підтверджених випадків з COVID-19 зареєстровано в місті Івано-Франківську – 175, Калуші і Калузькому районі – 103, Надвірнянському районі – 99, Тесменецькому районі – 50, Рожнятівському – 38, Тлумацькому і Галузькому – відповідно по 34 випадки. Обіцяні підвищення надбавки до зарплат лікарі отримають уже через декілька днів, обіцяють в облдержадміністрації. Йдеться про медиків 16 лікувальних закладів, котрі борються із коронавірусом. Щоправда, гроші буде виплачено лише за березень. Згідно із медичною реформою, з 1 квітня заклади фінансуватимуться за рахунок Національної служби здоров'я України. На сьогодні повністю надали нам накази, де самі генеральні директори лікарень визначили безпосередньо тих працівників і тих лікарів, які були задіяні до подолання COVID-19 в березні. Ці дані надіслані в облдержадміністрацію. На сьогодні зроблений відповідний розрахунок. І хочу сказати, що всі виплати, наголошую, по взаємопогоджених даних на підставі наказів кожного генерального директора лікувального закладу у нас є, і ми кошти через органи казначейства надішлемо завтра. Тобто через кілька днів кожен лікувальний заклад, який мав відношення до лікування і має відношення до COVID-19, отримає підвищені надбавки за березень, як ми і обіцяли. Щодо дітей, то загалом з початку карантину коронавірус підтверджено у 16 маленьких прикарпатців. П'ятеро одужали, в тому числі і наймолодша, віком 1 рік 3 місяці дівчинка. Оксана Семко, Геннадій Томнюк, новини на Вежі.